знімав та розповсюджував. На Волині поліція затримала чоловіка, який розбещував неповнолітніх та створював дитячу порнографію. Ще у 2017 році підозрюваний змушував 16-річного підлітка зніматися у незаконному контенті. Усе фіксував на телефон та викладав у мережу. За порнографічні матеріали просив 500 гривень. Наразі він затриманий. Чоловіку загрожує максимальне покарання – позбавлення волі на строк до 10 років.